44 країни, 51 300 кілометрів, 6820 літрів пального та 7,5 місяців у дорозі. Хмельничани Слава Кравчук та Олена Содома на авто об'їхали Африку. За словами мандрівників, цей континент обрали через найскладніший автомобільний маршрут, який пролягає на материку. Підготовка до подорожі тривала 2 місяці. Важко було готуватись, тому що не знаєш взагалі, з чого починати в такій великій подорожі. Навіть маршрут ми знали лише приблизно, що ми хочемо спуститись західним берегом, але країни і все інше ми вже пропрацьовували по ходу справи. І бувало навіть так, що нам доводилось відхилятись в маршруті через громадянську війну, яка почалась уже після того, як ми виїхали в Камеруні. Найскладнішою видалася подорож Нігерією, розповідає Слава Кравчук, через погані дороги. Та додає, у цій країні викрадають людей, особливо з білою шкірою. Нам доводилось прокидатися з самого ранку, зі світанком виїжджати і їхати весь світловий день. І в такому режимі після 5 днів їзди наш автомобіль зламався в нігерійському селі в горах прямо під Камеруном. І довелось лагодити підручними засобами в майстерні прямо в селі. Там ми зустріли солдата місцевого, який, перезаряджаючи автомат, спитав, чи в нас автомобіль куленепробивний. Ночували мандрівники у машині, але шукали безпечні місця для стоянки, каже Олена Содома. В Нігерії ти не можеш закемпатися в будь-якому місці. Потрібно знайти місце безпечне, де є охорона, де є паркан. І бувало таке, що ми знімали просто номер в готелі, але цей номер настільки був, що не хотілося навіть там душ приймати, і ми просто паркувалися. Таргани, які і... ось такі от більше 5 сантиметрів, які повсюди лазять, і ти думаєш, зараз вони на тебе впадуть, тому ми просто паркувалися в дворі готеля і спали в машині. За словами Олени Содоми, кожна країна Африки залишила свій спогад. В Намібії, наприклад, це пустеля була, в Судані це дуже привітні люди, Ефіопія – культура, Південна Африка – природа, яку не бачили ми, напевно, за багато подорожів наших. Марокко – гостинність дуже велика. Це кожна країна має щось, що дуже визначне, і не можна вибрати, що щось було однозначно найкращим. В Африці Слава з Оленою побачили найбільший в світі храм. В Кот-д'Івуарі, в берег Слонової кістки, там знаходиться найбільший храм в світі, який більше, ніж базиліка Святого Петра в Ватикані. Зроблений за тією ж моделлю, дуже схожий, звісно, деталі абсолютно не ті, але масштаб є. І це було досить так незвично дізнатися, що саме там найбільша церква в світі. Про Україну в Африці знають переважно завдяки нашим футболістам, каже Слава Кравчук. Наразі у планах мандрівників – перепочити. Слава Кравчук каже, поїхав би до Африки мотоциклом, але у невелику подорож. Ми залишили кілька країн, які ми не відвідували. Це Малаві, наприклад, Ботсвана. Навмисно, щоб хотілося повернутися, щоб були якісь нові місця, куди хочеться повернутися. Щоб не трапилося в Західній Африці, потрібно дотримуватися правила, поважати місцеве населення і спокійно розмовляти зі співрозмовником, кажуть мандрівники. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.